У найтемніші часи наші люди знаходять світло у своєму серці. До десятки найкращих на конкурсі «Міс світу 2023» потрапив благодійний проєкт «Учасниці від України». Софія Шамія презентувала відео про роботу з дітками, котрі постраждали від російської агресії. Хтось із них втратив дім, хтось – батьків, а хтось залишився без кінцівок. Софія влаштовує для малечі свята, займається арт-терапією, а ще проводить благодійні аукціони, де продає свої картини. Зібрані кошти переказує на реабілітацію дітлахів. Під час виступу українка не змогла стримати емоцій і сліз. Міжнародне журі також було розчулене. Кожного разу, коли я дивлюся це відео, я згадую маленьких дівчаток, маленьких хлопчиків, коли я була в Ахмадиті. Я мала можливість багато з ними розмовляти. Я пам'ятаю, як одна дитина бігає, грається, підходить до мене і каже: «Мені подобається твоя сукня, ти схожа на принцесу». А потім вона каже: «Але знаєш що? Мої мама і тато померли». І вона каже це так невимушено, ніби це було вчора. Вона говорить це так спокійно, хоча я бачу, скільки болю в її очах. Ти знаєш, Фейне, мені здається, що це дуже правильно, коли ми використовуємо будь-який майданчик для того, щоб доносити світу, що у нас відбувається. І я відверто захоплююся цією дівчиною Софією, яка на конкурсі краси, вона показала абсолютно щиро те, що відбувається у нас, наших дітей. І те, як вона не змогла стримати свої емоції, мені здається, говорить про те, як їй теж болить. Насправді те, що у нас відбувається з нашими дітьми, з нашим майбутнім. Так, і я дивилася відео, як вона зустрічалася з дітками, як вона з ними малювала. Вона дуже гарно малює. Її картини, ну, направду дуже професійні. Як вона там з дітками з цими, вони до неї підходять, вона їх обіймає, вона знімає з себе корону, на цих дівчаток одягає ці корони, і вони сяють, вони щасливі. В ці моменти вони щасливі. Тобто, їм в той момент їм більше не треба одягнути просто корону, біля принцеси побути поруч. І для них це реально щастя, для них це шанс от відчути це тепло, цю радість, цю хоча б хвилину. І мені здається, що ця Софія, хоч 19 років їй зараз, хоч вона й досить юна, але вже досить свідома. Тому що, ну, направду, конкурс краси, вона могла б просто носити, ну, гарні наряди, просто взяти участь в конкурсі, в фотосесіях. І бути за мир в усьому морі, так? Так, за мир в усьому морі. В кращому випадку могла б взяти український прапор, вийти з ним на сцену і сказати, там, ми за Україну, ми з України. Все. Вона взяла на себе таку відповідальність поїхати до діток. Це дуже складно. Це дуже складно. І я не думаю, вона ще не мама, так? Їй складно, мабуть, навіть уявити те, що можуть переживати їхні батьки, тих, кого вони, ті діти, які на реабілітації, так? Що переживають ті батьки, що переживає та мама, чия дитинка зараз лікується. Їй це все важко осягнути, але вона, попри свій юний вік, наважилась і пірнула туди, і, ну, присвятила якусь частину свого часу і себе у цій справі. Абсолютно з тобою згодна. І, можливо, завдяки її виступу хтось з іноземців побачить чи дітей, чи дитину, яка втратила батьків, і зрозуміє, що ось, ну, і зможе стати опікуном, наприклад, цієї дитини. Чи, наприклад, допоможе дитині, у якої нема кінцівки через війну, отримати хороший протез. Тобто і стати благодійником для цих дітей і подарує частинку свого тепла дітям. Тобто Софія фактично, вона отак от є одним тим таким, знаєш, сірничком, який запалює вогники, чи свічечкою, точніше, так, яка запалює вогники по всьому світу. Це дуже круто. Це дуже круто. І дуже круто, коли це роблять люди, які мають дійсно доступ до цих міжнародних арен. Я, знаєш, пригадала, ну, ту ж саму Анджеліну Джолі. Я, чесно, не пам'ятаю фільмів, де вона знімалась, але я добре знаю, що вона посол доброї волі ООН, що вона їздила в Африку, що вона їздила в інші країни, де відбувалися конфлікти, де відбувалися війни. Вона приїжджала до України на початку російського вторгнення. І це от в мене в пам'яті закарбувалось.
що саме вона займається цим. А те, де вона грала, в яких стрічках, в яких фільмах, якось в мене, чесно, на другому плані. Так, ти права, тому що ця благодійна діяльність, вона якось в серцях людей, вона, напевно, має набагато глибший відгук, чи що, бо стрічки, вони, хтось знімає нові стрічки, з'являються нові актори, а ось така благодійна діяльність, вона залишається. Тим бачу, що Анджеліна Джолі скількох вона дітей всиновила теж з різних абсолютно куточків світу, в тому числі з гарячих точок, і це їй теж робить неймовірну честь ще як і жінці просто, і як мамі. Це дуже круто. Давайте ще поговоримо ось про що. Українські ветерани та воїни вирушили на спортивний турнір до США. 30 українських героїв змагатимуться в 9 адаптивних видах спорту – стрільбі з лука, легкій атлетиці, веслуванні на тренажерах, волейболі сидячі, плаванні та баскетболі на колісних кріслах. Один із членів команди – ветеран-залізничник Дмитро Полов'ян. Спецпризначенець-розвідник отримав важкі поранення і пройшов полон. Нині повернувся до роботи на залізниці і представляє Україну на міжнародному рівні. Українська збірна вперше бере участь в іграх для американських ветеранів. Організатори змагань Повітряні сили США запросили команду з нашої країни долучитися до відбору і продемонструвати вплив адаптивних видів спорту на відновлення після поранень. Українська збірна вже має перші золото та срібло. Медалі наші спортсмени вибороли у змаганнях з пауерліфтингу, сповістили у Генштабі. І я тільки можу уявити, якими натхненними повернуться наші спортсмени, наші воїни. Бо я записувала інтерв'ю з Андрієм Кучером, це голова спілки «Поранені 300», і він розповідав про те, як важливо для реабілітації наших військових, які отримали поранення, щоб вони приймали участь у спортивних змаганнях, щоб в їхньому житті було багато спорту, щоб вони не занурювалися в розпач, а переключалися на щось. І у нього є така штука під час одного з останніх забігів. Він каже, як важливо дати спортсмену, точніше воїну, ось це відчуття перемоги. У нього був побратим, який чекав його на фініші. У нього важка ампутація, вище бедра, якщо не помиляюся, одна нога. І за кілька десятків метрів від фінішу Андрій підхопив цього побратима, і вони разом добігли до фініша, йому дали медаль, все. І ось цей дух перемоги, він неймовірно важливий. І так само ось ці хлопці, які повернуться з медалями, я впевнена, що вони свою енергію, вони надихнуть ще багатьох інших наших військових, які втратили своє здоров'я, на жаль, втратили кінцівки через війну. І цей виїзд за кордон, це, знаєш, для них теж, мені здається, ковток свіжого повітря, побути в іншій реальності, так, в мирній реальності, не чути сигналів повітряної тривоги, не хвилюватися, хоча б трохи не думати про це, а переключитися на іншу боротьбу, яка мирна, на спорт, і побачити, що світ продовжує жити. І ми теж продовжимо. Ми переможемо, і ми теж продовжимо. Ось воно, це життя, воно тут поруч, воно не так далеко, як нам здається. Абсолютно з тобою згодна. І, до речі, друзі, чи знаєте ви, хто такий ветеран? І чому в нас досі немає цього визначення? Скільки бійців отримали поранення вже під час повномасштабної війни? Що треба знати пораненим бійцям про оформлення документів та де і у кого отримати пораду? Для чого потрібна форма 100 та додаток 5? Чим можуть допомогти ветеранські організації? Чому досі все відбувається на папері? Як диджиталізація може спростити бюрократичні перепони та корупцію? У чому різниця між ветераном та учасником бойових дій? Чому братерство поранених воїнів працює ефективніше за державні структури? Наскільки цінними можуть бути військові професії в цивільному житті? Про це й не тільки в інтерв'ю «Без кордонів» із політологом, головою спілки поранених «Міцні 300» Андрієм Кучером. Сьогодні о 20-й годині. Не пропустіть! Ну, ось, власне, це інтерв'ю я говорила. Воно мене неймовірно вразило, тому що я, як цивільна людина, я навіть не могла уявити, наскільки для наших поранених бійців, які проходять реабілітацію, наскільки для них
важливо бути і в тому середовищі, де тебе розуміють, де є такі, як ти, які пройшли вже цей шлях і тебе можуть підтримати. Бо, звичайно, підтримка рідних, вона дуже важлива, підтримка близьких, вона важлива, звичайних людей важлива, але ще повинні обов'язково бути ті, хто були, хто такі, як ти. Свої. Свої. Так, так, свої. І знаєш, в цьому контексті я от згадала, що у великих американських корпораціях, наприклад, Boeing, Walmart, Walmart, перепрошую, це в Україні Walmart, Walmart, там є цілі спільноти ветеранів, великі організації, це не профспілки, але вони, ці організації, великі корпорації, вони навіть мають за честь брати до себе на роботу ветеранів. У них там є цілі програми не просто по їх адаптації, а по тому досвіду, який можуть впроваджувати ветерани вже у мирному житті. І компанії переймають цей досвід і потім отримують дуже класні результати вже в своїй діяльності. І при цьому ветерани себе відчувають захищеними соціально, бо вони мають роботу, вони себе відчувають потрібними, що дуже важливо, дуже важливо. І вони отримують як новий подих і новий подих у житті. Якщо так можна сказати. До речі, на платформах з пошуку роботи я нещодавно звернула увагу, переглядала вакансії різні, і деякі вакансії прям мають примітку «готові взяти на роботу ветерана бойових дій». І це з'явилося буквально за останні місяці, я раніше такого не бачила. Прямо на початку вакансії така шапка, яка повторюється, і от у різних компаній готові розглянути, готові взяти на роботу. І це круто, що наші компанії готові реально брати на себе таку відповідальність і взяти людину і, направду, оцінити її, оцінити. Так, звичайно, бо дуже важливо, як я вже говорила, себе відчувати, щоб людина себе відчувала потрібно, щоб не викинути із суспільства, бо ще 2 роки тому ця людина мала бути простим інженером, там, чи, не знаю, там, електриком, або офісним працівником, менеджером, так, потім він не занурився в війну, потім втратив своє здоров'я, і тепер він знову в соціумі, який нібито має його приймати, але чи є ось цей конект між соціумом і ветераном, є велике питання. І тому, коли людина приходить на роботу, знову починає потихесеньку включатися, вона вже живає просто. І має величезний шанс на те, щоб побудувати хороше життя, і довге життя, і цікаве життя. Тут ще нам цивільним треба повчитися, як правильно себе поводити з людьми, які повернулися з війни, тому що не всі ми знаємо, як себе поводити, що говорити. Хтось ніяковіє, хтось соромиться, хтось боїться дивитися в очі, хтось не знає, про що запитати, хтось обходить стороною. І це теж те, чому ми маємо навчитися, як сприймати військових, які повернулися, як діяти, як з ними комунікувати, щоб і їм, і нам було комфортно. Це, до речі, цей пункт є в моєму інтерв'ю з Андрієм Кучером, тому що ти порушила дуже важливу тему, насправді. Бо дійсно, часто я себе теж ловила на думці, що я, як їду десь в громадському транспорті, я бачу, їде військовослужбовець, він може бути в навушниках, він в щось там втупився, наприклад, там, чи в телефон, чи просто в одну точку. І в результаті я хочу підійти подякувати або зустрітися якось з ним поглядом, а я не знаю, як це зробити. Чи можна мені торкатися, чи ні. От і, власне, Андрій Кучер про це розповідає. Чи можна підходити, чи краще не підходити, бо у людини може бути посттравматичний синдром, і краще не чіпати, бо людина може бути в зануренні, або просто про щось своє думати. І так далі, і так далі. І на роботі що робити з такими працівниками, бо це теж є нюанс. Добре, коли організація, вона... має психолога, наприклад. Так. І коли всі люди розуміють, що ми повинні, що саме завдяки ось цій людині, яка з тобою сидить поруч за сусіднім столом, ти пережив ці 2 роки відносно мирно і відносно спокійно. І тому потрібно мати величезну повагу, а не так, як дехто, знаєте, там, із серії «Ми вас туди не посилали». Хтось має ще нахабство таке говорити. Тому багато важливого, і ми, я думаю, що ми будемо готові все одно. У нас адекватних людей набагато більше, ніж неадекватних.
Я з тобою згодна, сподіваюся, так і буде. В Америці на цей рахунок, Насте, є така практика. Американці можуть підійти до військового просто в метро, в громадському транспорті і сказати «Thank you for your job». Дякую тобі за роботу. Угу. Тому що самі військові кажуть, це наша робота, ми її обрали, у них немає війни, у них немає мобілізації, у них інші умови, але це ми обрали цю роботу, ми вирішили стати військовими, нам достатньо оцього дякую, яке нам говорять люди. Так, ти права. І, друзі, тому обов'язково дякуйте. Ви бачили, зараз запустили велику кампанію. Ось так, руку приклали, побачили військового, зустрілися поглядом, приклали отак руку. І військовий зрозуміє, що ви йому дякуєте. Цього буде поки що достатньо. Але дякуйте, бо ви маєте змогу дивитися нас у відносно мирному місці, у відносно мирний час. Тому дякуйте нашим військовим. Ну, а ми рухаємося далі. Біткоін оновив історичний максимум. Напередодні провідна криптовалюта вперше перетнула позначку в 70 тисяч доларів. Це сталося завдяки попиту інвесторів на нові спотові біржові криптовалюти в США, повідомляє Reuters. На піку біткоін протримався недовго. Криптомонета швидко здала позиції і не тепер торгується за 68 тисяч доларів. Більшість учасників ринку очікують на продовження та навіть прискорення позитивного тренду. Засновник і головний виконавчий директор платформи скерування інституційними активами Лео Мізухара прогнозує, що біткоін може досягти ціни 80 тисяч доларів вже до кінця місяця. Деякі аналітики і зовсім пророкують криптомонеті позначку в 600 тисяч через пом'якшення грошово-кредитної політики у США. Тим часом українські чиновники зареєстрували майже 1500 декларацій за 2022 рік зі згадкою криптовалюти. Найбільше прихильників альтернативних грошей виявилося в Нацполіції та прокуратурі – 171 і 150. Це 12 і 10,5% відповідно від кількості всіх власників крипти, повідомляє Open Data Bot за даними Єдиного державного реєстру декларацій. До речі, найпопулярнішою криптовалютою серед наших посадовців залишився біткоін. Його у 2022 році задекларували 648 чиновників. І про те, як ми всі прогавили шанс стати мільйонерами, купивши біткоїни, ми поговоримо з Іваном Усом, кандидатом економічних наук, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, вітаємо вас! Доброго дня, студія! Доброго дня, телеглядачі! Раді вітати! Пане Іване, скажіть нам, будь ласка, як звичайним користувачам, вже нам пізно, правда, купувати біткоін для того, щоб на ньому заробити? Чи таки можна ще, щоб потім продати його вигідно або тримати? Ну, знаєте, гра продовжується, я маю на увазі, з біткоїном, тому поки що не можна сказати, що вже пізно, можна в будь-якій точці, ну, до моменту, поки врешті-решт не будуть якісь суттєві зміни, які призведуть до того, що цей попит на біткоін і на іншу криптовалюту не зникне. Тому що, знаєте, я залишаюсь таким собі суттєвим супротивником подібних валют. Чому? Тому що для мене будь-яка валюта, вона повинна бути фіатною, тобто забезпеченою державою. А в даному випадку біткоін і інші криптовалюти, вони не забезпечені державою. Тобто, якщо щось стається, ви не знаєте, кому бігти і, як то кажуть, пред'являти. А тому подивимось, да, дійсно зараз все більше звертають увагу на ці валюти. І це зростання я пов'язую з тим, що на початку 2024 року американські регулятори дозволили фондам інвестувати в активи, пов'язані з криптовалютами, насамперед біткоїнами. І, як на мене, це реакція на подібне рішення, але як і в інших сферах, як на мене, занадто багато емоцій. І я для себе іноді порівнюю усі ці криптовалюти. Знаєте, коли ми всі були дітьми, ми любили там збирати певні вкладиші до гумок, жувальних гумок. І тоді для нас це була велика цінність, і ми готові були обмінювати їх на великі суми грошей. Але коли ми зросли, вартість цих вкладишів для нас зникла. І мені здається, що і криптовалюти, так, зараз вони мають ціну, да, вже воно давно тримається на певній планці, да, вони оцінюються доволі значні гроші, але щось підказує, що може пройти якісь 10 років, і всі про них можуть і забути. Пане Іване, а як ви ставитесь до питання легалізації біткоїна? Я так розумію, що ви не підтримуєте.
Так, не підтримую. Знову ж таки, з тієї ж причини, тому що, знаєте, для мене будь-яка альтернативна валюта – це насамперед аргумент виведення грошей. Тобто, уявіть собі, що якщо це стосується валюти, наприклад, ось Сполучених Штатів Америки, давайте так, класичний приклад. 22 грудня минулого року Сполучені Штати приймають указ про те, що заборонено будь-яким фінансовим установам в світі мати відносини з підсанкційними для США особами, пов'язаними з військово-промисловим комплексом Росії. І якщо вони це будуть робити, їм заборонять використовувати національну валюту США, тобто долар. А біткоін же ніхто не може заборонити використовувати, як і інша валюта. Тобто, коли ми кажемо, чому я наполягаю на необхідності мати справу з фіатними валютами, тобто валютами, забезпеченими державами, саме тому, що держава може прийняти такий крок, що в зв'язку з порушенням світоустрою певною країною її забороняють використовувати валюту цієї держави, оскільки у нас 75% в світі розрахунків здійснюються у парі долар-євро, то по великому рахунку рішення Центрального банку Європейського Союзу і, відповідно, Сполучених Штатів Америки, і все, і 75% для вас втрачено, тобто ви починаєте дійсно обмежувати діяльність тими особами. А якщо буде дуже багато криптовалют, якщо вони набудуть ще більшого поширення, то по великому рахунку цей інструмент не буде діяти. І оце такий санкційний складова санкційної політики, як заборона використовувати свою валюту, вона зникне. І тоді держава може спокійно порушувати світовий устрій, яким заманеться, і не буде думати, що у них виникнуть проблеми в фінансовій сфері, адже розрахунки будуть здійснюватись поза контрольованими державами, альтервалютами, називаємо їх. Пане Іване, ну тоді запитаю вас про валюту, яку ви точно підтримуєте, бо вона точно підкріпляється золотом. Про гривню, але електронну гривню. Ось Нацбанк днями розпочав вже ж тестування електронної гривні. Поясніть, будь ласка, простою мовою, чим відрізняється електронна гривня від біткоїна? Чи вони на однакових платформах, чи ні? Тобто, бо багато хто звичайних людей думає, що це криптовалюта України буде. Ну, безумовно, люди ставлять знак рівняння, але ось я не випадково згадував фіатні валюти, тому що за будь-якою валютою стоїть держава. Фіатна валюта, коли є держава. За електронною гривнею, так, вона має схожі риси з біткоїнами і іншими криптовалютами, але за ними стоїть держава. Тобто тут є принаймні розуміння, хто відповідає, центробанк якої країни, в разі США там федеральна система, а хто відповідає за цю електронну гривню. Тобто, по великому рахунку, це можна порівняти радше ці гривні, наприклад, з вашими грошима на вашому картковому рахунку. Тобто, ви ж можете їх не бачити. Вам зараховується певна сума на картку, і ви знаєте, що ось у вас є ці гроші. Єдине, що це гроші, які можна обміняти на паперові. З електронними треба дивитись, наскільки там буде можливість зробити. Але щонайменше підкреслюю, що відмінність в тому, що стоїть держава, і, власне, це відрізняє електронну валюту від будь-якої криптовалюти. І, фактично, це, як є паперові і гроші на рахунку, це, фактично, ще одна можливість реалізовувати національну валюту України, тобто гривню. Пане Іване, в чому порадите зберігати свої гроші українцям, які не опанували біткоін або не довіряють біткоїну? Як тримати свої запаси? Ну, знаєте, безумовно, це вічне питання, що найкраще, ну, кожна людина для себе визначає, але підкреслюю, що для мене краще диверсифікувати ризики між декількома валютами держав. Тобто, безумовно, гривня, оскільки це наша валюта основна, і щоб там не було ціни у нас в гривнях, і заробляємо ми, ну, не всі гривні заробляють, але більшість. І найголовніше витрачаємо, тобто можемо їм розрахуватись не тільки в великих супермаркетах, але й бабусями в селах. Але також, безумовно, треба мати певні запаси і в валютах, безумовно, долар, євро як найбільш конвертовані, але також дивитись на інші, насамперед, підкреслю, конвертовані валюти, тому що, знаєте, безумовно, хтось може любити там китайські юані чи індійські рупії, кажучи, що це дві найбільші країни за населенням, але там не така вже рівень конвертації, і можна подумати, верніше, треба прораховувати ризики, чи зможете ви розраховуватись валютами, що у вас є, чи у вас там будуть проблеми. Це насамперед треба враховувати.
при визначенні для себе тих валют, яких бажано, верніше, в яких ви захочете мати своє заощадження. Пане Іване, а в військові облігації варто вкладати кошти? Зараз там ніби дохідність така дуже непогана, в них прям дуже непогана. Ну, насамперед, військові облігації слід розглядати як певну підтримку громадянами України своєї держави. Тобто, знаєте, коли йде війна і кажуть, що як би долучитись до підтримки України, але я не довіряю там волонтерам чи будь-яким людям, які збирають гроші, то військові облігації – це по великому рахунку вхід держави. Тобто, якщо ви довіряєте своїй державі, ідеї армії, то ось вам, будь ласка, військові облігації. І ви можете себе відчувати, як, знаєте, може це цинічно прозвучить, як акціонер майбутньої перемоги України. Тобто, якщо у вас є військові облігації, то означає, що ви вклали своїми грошима той результат, який, власне, здобудуть ваші війська. І саме завдяки цьому інструменту держава залучає кошти, які дозволяють фінансувати, в тому числі, тут покривати, верніше, ту діру, яка у нас є по бюджету. Нагадаю, що у нас 17 мільярдів доларів – це нестача наших, скажімо так, розрив між видатками та доходами. І ось завдяки використанню, в тому числі, цих облігацій, ця діра буде меншою. Зрозуміло. Пане Іване, ну ми вам щиро дякуємо за те, що ви долучилися у вихідний день до нашого ефіру. Завжди раді вас бачити. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Ну, а далі ми говоримо про таке. Минулого року в Україні розлучилися на 6 тисяч пар більше, ніж у 2022-му. Водночас кількість шлюбів зменшилася. Про це повідомили у Міністерстві юстиції. Торік 24 тисячі пар офіційно розірвали стосунки, а одружилися 186 тисяч. Для порівняння, у 2022-му розлучень було менш як 18 тисяч, а шлюбів – понад 222 тисячі. Мін'юст також оприлюднив статистику за перший місяць цього року. Так, у січні в Україні зареєстрували майже 10 тисяч нових родин, а розійтися вирішили понад 2 тисячі. Про те, як же врятувати шлюб та чи потрібно це робити, поговоримо з психологиною Оленою Пасічник. Пані Олено, раді вітати вас в нашому ефірі. Вітаємо. Добрий день. Пані Олено, тож перше питання. Рятувати шлюб під час війни чи ні? Що робити? Коли відчуваєте, що на грані? Ви розумієте, тут є такі два полюсні розуміння. Якщо є що рятувати, то давайте будемо рятувати. Якщо немає чого рятувати, то що ж ми будемо рятувати, якщо вже немає чого? Да? Тут треба дивитися, виходячи з того, з чим приходять пари, або що в цих пар між собою вже зосталося на момент, коли вони починають розуміти, що треба розлучитися чи ні. Да? Тому рятуємо те, що можемо. Якщо не можемо, може іноді, знаєте, іноді трапляється так, що розлучення буде самим найліпшим виходом з ситуації. Угу. Пані Олена, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, як фахівця, чому побільшало розлучення? Це проблема в тому, що жінка, наприклад, з дітьми за кордоном, і за кілька років війни вона вже там облаштувала свій побут. Чи є якісь інші ще причини? Давайте будемо підходити до проблеми суто, де саме збільшилася кількість розлучень. Ті пари, що зараз проживають окремо, тобто жінка і діти поїхали за кордон, тут залишився тільки чоловік. Да? Якщо ми будемо йти з самого початку, ніхто нікуди не поїхав, зазвичай пари тримаються, в них є якісь розногласія, в них є якась незгода один з одним стосовно якихось питань. Вони намагаються дослухатися, домовлятися, якось знаходити консенсус. Тобто вони виходять з кризи, пробуючи спілкуватися або щось налагодити. Те, що відбулося в даний момент, вже 2 роки відбувається. Да? Жінка поїхала. На чому тримається сім'я зазвичай? Да? Це в нас іде
фінансова складова, у нас є загальне розуміння, чого я чекаю від чоловіка і взагалі сім'ї, і сексуальна складова сім'ї. Да? Тобто всі ці три кита в сім'ї мають бути. Якщо щось одне вилучити, це буде провал. Да? І чим цей провал має бути замінений? І якщо його замінити нічим не можна, да? Тому трапляються розлучення, бо є підстава до цього. Просто так люди розлучатися не будуть, немає підстави. Да? Якщо є підстава, чогось єдиного немає. Немає між особового порозуміння між людьми. Вони не хочуть розуміти один одного. Немає фінансової подушки в сімейної пари, яка б задовільняла і чоловіка, і дружину. Немає статевих стосунків ніяких між собою. Дійсно, партнери будуть намагатися шукати чогось кращого. Да? Є така поговорка: риба шукає, де заглиблитися в річку, людина завжди шукає, де найкраще, розумієте? І тому, коли дружина поїхала, вона там облаштувалася, її все влаштовує, да? І вона починає вже свою траєкторію життя зовсім під іншим вектором, зовсім з іншим кутом зору. Вона не хоче намагатися щось там налаштувати, за щось боротися, її зручно. Піде вона на миря, піде вона на якесь налагодження чогось, якщо їй це не потрібно. Те ж саме стосується і чоловіка. Він тут живе, в нього вже свої інтереси, йому не треба дбати там і доводити жінці, що він самий класний, що він самий-самий. Да? Він вже сам по собі, він же чоловік, будемо так казати чесно, він вільний, хоча в нього є обручка і там в паспорті. Але відчуття, я вільний, бо моя дружина далеко, мене ніхто нічим не напрягає, мені не треба виконувати якісь потреби сім'ї. По суті, я вільний. Сам собі хазяїн. Угу. І жінка, і чоловік. Я не кажу тільки про чоловіка, я кажу про пару, яка роз'їхалася в даний момент. Розумієте, всі стосунки на відстані, вони потребують якоїсь підтримки. Розумієте, якщо ви, уявіть вогонь, не будете його підтримувати, він рано чи пізно загасне. Да? І так, якщо ви не будете на що може підтримувати цей вогонь? Це якісь зустрічі точкові, це переписка, це зідзвони. Що може підтримувати цей вогонь, щоб сім'я не розпалась через відстань? Розумієте, переписка – це все класно. А якщо люди між собою не спілкуються вживу, тобто вони мають зустрічатися на певний час, на якийсь, ну там на тиждень, на 10 днів, я вже не кажу про 2 тижні, я кажу хоча б на тиждень. Вони мають зустрічатися, дружина має повертатися. Я розумію, дуже важка дорога. Я один раз спробувала з'їздити на конференцію у Варшаву, я зрозуміла, як це важко добиратися. Да? Але якщо ви кохаєте людину, ви намагаєтеся зберегти те багаття, яке у вас є, ваш сімейний вогонь, ви поїдете і за 3-9 земель, щоб зустрітися з людиною і показати їй ваші емоції, ваші відношення до неї, розумієте? Це має бути постійне спілкування, і переписка, і зідзвони. Слава Богу, зараз такі мережі, що вони дозволяють нам це робити більш-менш не дуже затратливо для нас. Да? Ну, звичайно, але хотілося б ще б і фізично обійняти людину, наприклад, там, бо звісно, цього дуже не вистачає. Треба... Пані Олено, а як можна тоді, якщо вже ось це полум'я згасло, екологічно закінчити стосунки, так, щоб, особливо, якщо, наприклад, є діти, так, як це зробити без сильних, ну, італійських пристрастей, скажімо так? Розумієте, тут треба реально повчитися. Нас всіх навчили створювати пари. Нам всім колись показали, як це робиться. Але нас не навчили, що кожні стосунки мають як початок, так і кінець.
Всі, без виключення стосунки. Як між друзями, так між парами. Тому, щоб це було максимально м'яко і екологічно, да? Треба проводити для людей такі психологічні тренінги, якщо люди хочуть, як екологічно розлучатися, як надавати змогу. Просто не таїти всередині себе зло до людини і не намагатися зробити їй погано для того, щоб вона відчула, як вам недобре. Це краще сказати екологічно, що я розчарований, або я роздратований, або я дуже злий. Але сказати це максимально екологічно для того, щоб не травмувати перш за все дітей, свого партнера і себе. Бо розлучення – це дуже травматична подія, дуже. Навіть якщо не залишилось відносин між людьми, це подія травматична. Тому я раджу, реально я раджу, звертайтеся до спеціалістів, коли ви намагаєте розлучитися. Щоб спеціаліст був як третейський суддя, який зміг екологічно, м'яко розвести вашу пару, щоб ви зосталися, ну, нехай не друзями, якщо ви не хочете цього відчувати, то хоча б людьми, які поважають один одного. Хоча б. І поважають дітей, які все-таки залишаться, і ви для них на все життя залишитеся і батьком, і мамою. Це для себе ви, чоловік і дружина, ви розійшлися, а батьки ви назавжди. Вас об'єднують діти. І ви маєте відчувати оту екологічність, що вам треба один у одного щось попросити стосовно дитини. А ви цього не можете зробити, якщо ви розлучилися не екологічно. Тому моя порада – звертайтеся, будь ласка, до спеціаліста в цьому приводі. Пані Олено, а звертаються взагалі під час розлучення? Чи тільки звертаються ті, хто ще хоче врятувати стосунки? Розумієте, в мене є пари, які звертаються під час розлучення. І знаєте, іноді ти працюєш і розумієш, що краще ця пара розлучилася, для неї це буде краще. А як ти спеціаліст, ти маєш закрити ротик і мовчати, бо це твоя думка, вона їх не стосується, вони мають до цієї думки дійти самостійно. Але ну, це меншість пар, зразу кажу. Але є пари, які звертаються до мене, і в процесі роботи вони намагаються, верніше, вони знаходять для себе оте загублене щось, да, що змогло зруйнувати або надламати їх відносини. Вони відновлюють ці відносини і вони починають жити в новому витку свого сімейного життя. Але все-таки більшість приходить людей, які вже після розлучення мають травму цього процесу. Да, і з цими людьми дуже важко, будемо так казати, і довго потрібно працювати. Зрозуміло. Пані Олено, ми щиро дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, бо тема розлучень, вона дуже-дуже важлива. Адже коли у нас щось болить, ми йдемо до лікаря, а коли болить душа, то потрібно йти, напевно, до психолога, до фахівця, який допоможе або знайти ту іскру і розпалити ось це багаття знову шлюбу, або навпаки дати зрозуміти і розставити всі крапки над «і», щоб розставання пройшло екологічно. Ну, а ми йдемо далі. Дякуємо. Це була Олена Пасічник, психолог та психотерапевт. Говорили з нею про розлучення українських пар під час війни. Рухаємось далі. У США на аукціон виставили місце мавзолеї неподалік могили Мерлін Монро. Всього наряд вище і 4 могили лівіше від місця спочинку голівудської акторки. Як повідомляє The Telegraph, отримати за лот сподіваються від 200 до 400 тисяч доларів. Всього на торгах буде 145 лотів, пов'язаних із зіркою. Зокрема, є фотографії Мерлін Монро на піку її слави, терапевтичні записи, що розкривають темні сторони її життя. Чорну вечірню сукню з фільму «Лихоманка» 7-го року організатори хочуть продати майже за 200 тисяч доларів. А невелику теку, що містить акторські записи, оцінили в 30 тисяч. Загалом за вбрання, сценарії, рукописні нотатки та фотознімки планують отримати більше як 700 тисяч доларів. Торги стартують 28 березня.
Невеликі суми названі в порівнянні з тією сукнею, про яку ми говорили в анонсі. Так, це ця гола сукня відома Мерлін Монро. Вона була перепродана. Спочатку її продали за більш як $1 мільйон, а потім перепродали у 2016-му за $4,8 мільйона. І ті, хто її купують, мільйонери, колекціонери, вони її зберігають в спеціальних шафах з клімат-контролем. Принаймні, про це пишуть видання. Цікаво. Щоб вона не втрачала свій вигляд, щоб нитки не тягнулися, тканина не сохлась. Тобто особливі умови, як для шуб, мабуть, чи я не знаю. Дуже немає цікаво. Колекції шуб. Дуже цікаво. Але, мабуть, їх теж якось тримають в спеціальних умовах. Цікаво, знаєш, на що підуть кошти, бо я так собі, чесно кажучись, коли я думала про Мерлін Монро, чогось я трошечки засумувала, бо, знаєш, якась інша сторона медалі, те, що називається, інша сторона слави. Тобто навіть після смерті тебе не можуть залишити в спокої. Все одно якісь твої інтимні речі, там якісь записки, все читає суспільство. Це все хтось обговорює, хтось купує це за шалені гроші. Одяг той самий, ну якось воно, ну не знаю, якось, я розумію, що їй то вже в принципі все рівно, так, бо її вже давно немає з нами, але в цілому якось так, коли розумієш, що все твоє життя до останнього просто там подиху вивернуте, і люди про все знають, про все можуть прочитати, навіть те, що, можливо, ти там чисто для себе занотовувала свого часу, ну якось, ну не знаю, мені якось сумно від цієї думки. Це, мабуть, розплата за популярність, за ту славу небувалу, яка була в Мерлін Монро. Mm-hmm. Тому що, наприклад, стрічки, в яких вона знімалась, там можна перерахувати на пальцях однієї руки. Але та слава, якої вона знала за життя, і померла вона досить рано, там 36 років, здається, вона вкоротила собі mm-hmm. віку, якщо вірити тим відомостям, які збереглися, так, ну, вона отруїлася барбітуратами. Чи вживала вона їх сама, чи це їй таку дозу вже виписали, це ми... Чи це мафія, бо я читала, що, можливо, мафіозі її там допомогли вкоротити віку. Тобто, та, молода жінка, 36 років, угу. але всесвітньо відома. І дійсно, це, мабуть, розплата за ту популярність, яку вона мала. Хоча, кажуть, гонорари вона мала невеликі. Можливо, чесно, не знаю, чесно кажучи, з приводу гонорарів. А ти дивилась, до речі, фільми якісь? В джазі грають тільки дівчата. Це й дивилась. Класний, правда, фільм? Дуже класний. І я захоплююсь нею, захоплююсь її перевтіленням. І взагалі, ну, це неймовірна жінка, неймовірна mm-hmm. акторка. Як жінка, складно судити, тому що, знову ж таки, з того, що маємо зараз в мережі. Але акторка, вона неймовірна. Так, mm-hmm. да, дуже цікава. Хоча, до речі, про неї розповідали, що вона часто забувала репліки свої. Що дехто з її партнерів по майданчику знімальному жалілися на те, що іноді доводилося перезнімати по кілька дублів, для того, щоб вона правильно виговорила і не забула цю репліку. Все. Але я з тобою згодна. І ось ця її, якщо пам'ятаєш, біля там сцена була біля потягу, коли перший раз ось ці перевдягнені в жінок двоє музикантів побачили її, то Мерлін Монро йшла такою цікавою ходою, в неї чорна така сукня була, так показали крупним планом, то я читала, що для того, що була саме така хода, Мерлін Монро собі підпилювала на пів сантиметру каблучок на одному з взутті, чи на правій, чи на лівій нозі, вже не пам'ятаю, на якій саме. Але і тому вона ось так дуже привабливо так ходила завжди, в неї була така своєрідна хода. Цікавий такий нюанс, знаєш, як на мене. Вона прямо вкручувалась в простір, як ті, так. хто аналізують, говорять, що вона вкручувалась, вона не йшла, несла себе рівно плече, а спочатку одне плече, потім інше, і вона ніби плила ось. І вкручувала себе угу. в простір. І це мистецтво, це, направду, мистецтво. Звичайно. І цьому треба навчитися, до цього треба прийти. Хоча говорять також, що Мерлін Монро хотіла грати драматичні ролі, більш серйозні, більш глибокі, а не просто якісь поверхневі. Білявок, легковажних білявок. Легковажна білявка, так. Вона хотіла щось цікавіше, щось глибше і драматичніше. Mm-hmm. Однак, мабуть, продюсери бачили в ній цей образ і не хотіли діставати щось глибше. Ну, звичайно, а навіщо робити щось, точніше, покращувати те, що йде і так добре? Її всі сприймали як білявку з пікантними формами, з тою, яка може зробити щось ексцентричне, так, вийти от
в сукні, в голій сукні, ну, які там звикли називати там чи заспівати сексуально з днем народження містер президент і тому подібне. Тому ну навіщо вона комусь в образі драматичної актриси? Мені здається, що напевно навіть і не пішли б на неї, і не сприйняли б, як би вона класно б не зіграла драматичну роль, не сприйняли б, мені здається, її. Хоча, з іншої сторони, може, якби вона дожила вже до такого більш поважного віку і ставши більш старшою, десь, можливо, після 50, можливо, тоді б вона змогла б вже грати більш драматичні такі ролі, коли б вона відійшла б трішечки від цього образу неймовірного секс-символу. Можливо. Одна з акторок того ж часу, приблизно, Одрі Хепберн, теж одна з моїх улюблених. Я теж її люблю. Так, вона ж в молодому віці, але грала драматичні ролі і дуже складні. Тут, мені здається, зовнішність і той образ, який створили для Мерлін Монро, ну, відіграв з нею таку... Злий жарт. Злий такий. Жарт, угу. Так. Так, так, тому медаль має дві сторони, на жаль. На жаль. Ну і справді часто говорять, що була Мерлін Монро, а була Норма Джин. Угу. Це її справжнє ім'я. І от вони постійно між собою конкурували. Хто грає, а хто живе життя. Звичайно, цілком можливо. Просто от ти лише собі уяви, коли середина століття і на тебе звалюється просто ось така неймовірна слава, причому секс-символа. До того ж не було таких, ну були там Марлен Дітріх, там ще інші акторки, але вони були більше, ну, як на мене, більш драматичні. А тут саме от образ, ну, мрія чоловіка, так? І розкута, і легковажна, і сексуальна, і трішечки така грайлива, білявка, ось цей погляд, форми, ну, все просто повністю, то там, звичайно, що чоловіки просто шаленіли, неймовірно шаленіли. Та досі навіть, як дивишся, іноді отак дивлюся просто на неї, ну, правда, коли там дивлюся якийсь фільм, ну, подобається мені ця акторка. І, ну, то, звичайно, що, ну, просто можна трішечки дійсно і зійти з розуму, бо ти розумієш, що тебе любить, хоче точніше розірвати просто на шматочки весь світ, а як людину, чи хтось є той, хто тебе любить і сприймає саме як людину, а не як образ Мерлін Монро. Ось це не факт. Тому згодна з тобою, що це в ній оці дві такі особистості жили і не дожили. І от Мерлін Монро, якщо порівняти навіть, ти пригадала Мерлін Дітріх, вона якась така неприступна, вона десь далеко, а Мерлін Монро така народна, нібито своя, вона своя, нібито вона вийшла, і от вона з військовими, вона вийшла, і от вона біля президента, вона вийшла, от вона серед людей, і всі її сприймали як свою. Так, вона зіркова, але вона от так поруч, вона тут в обіймах, тут доступна, як здавалося багатьом. Так, ну я не про сексуальну доступність, а про те, що вона от близько з людьми, близько з народом. Ти права. Давай ще поговоримо ще про нашого одного героя, який теж, ну, наший, свій і дуже класний. 210 років минуло від того дня, коли народився український літератор та національний герой Тарас Григорович Шевченко. Та його слова актуальні й досі, його рядки сприймаються як пророцтва, його заклики додають мотивації тим, хто на фронті бореться за вільну Україну. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Популярні вірші Шевченка не лише в Україні. До дня народження митця рядками з його поезії заговорив посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, то долу верби гнів високий, горами хвилю підіма. І блідний місяць на ту пору за хмари деде виглядав. Неначе човен сине море то виринав, то потопав. Ще треті півни не співали, ніхто ніде не хомонив. Січі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Happy birthday, Тарас Шевченко! А чи знають українці поезію Тараса Григоровича, перевіряли наші колеги. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Тарас Григорович Шевченко. Або Ліна Костенко, або Тарас Шевченко.
Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милій. Тарас Григорович Шевченко. Тарас Григорович Шевченко. Шевченко. Думи мої, лихо мені з вами. Тарас Шевченко. Тарас Григорович Шевченко. Шевченко. Слухай, ну як же ж відрадно дивитися, що люди в нас знають Шевченка, знають ці рядки. Це класно, що ми пам'ятаємо. Ну, навіть нехай ми його вчили лише в школі, і після школи ми його не читали, але ось це воно прямо в нас вкорінилося. Закарбувалося в пам'яті, і я іноді теж ходжу, собі щось в голові там думаю, а потім... Це Шевченко, це, мабуть, Шевченко. Піду загуглю. Шевченко, точно клас. Шевченко. Та. Така, минають дні, минають ночі, минає липа, шелест. Так, це, мабуть, Шевченко. Що це воно таке? Пішла, загуглила, так, Шевченко. Думаю, ой, ну не все ще забула, не все ще забула. Хоча це коли було, зубрили ті вірші ще в школі, дійсно, це шкільна програма, і після того не повертались. Ну, направду, я, можливо, українці більш свідомі, частіше повертаються, не знаю, але після того не повторювала, але все одно є в голові. І знаєш, що мені подобається, що наші співаки зараз активно використовують вірші, зокрема, і Шевченка, і пишуть музику. А хто це? Думи мої, думи. Точно, одна з дуже я відомих, забула. Одна точно. З дуже відомих, так, це ж теж, це теж слова Шевченка. І дуже класно, тому що так, от, це той спосіб популяризувати ту класику, так, яку легше доносити тоді дітям. Який вірш Шевченка? Так, послухай цю пісню, це ж теж слова Шевченка. І вже їм цікавіше буде, і вже їм буде, ну, більш сучасний підхід. Так, я з тобою згодна. І важливо, щоб наші діти, які співають, думи, знали, що це Тарас Григорович Шевченко написав насправді. А він ще ж, до речі, ти теж слухай, ти почала цитувати, я теж згадала, і я купу всього згадала. Виявляється, що я ще зі школи пам'ятаю, там мені 13 іменало, я пастелята за селом, там, або на панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. І так далі, Катерина. Може, я ще поему Катерину пам'ятаю, не буду цитувати. Якось цікавилася теж темою Шевченка. Виявляється, що він писав і цікаві, і суроміцькі якісь вірші. Суроміцькі не буду, одразу скажу, не буду. Погугліть, шановні глядачі, будь ласка, зайдіть в інтернет і пошукайте вірші Шевченка, там дуже класні, є дуже смішні. Пішла гуглити. Виявляється, є просто, я чомусь все життя думала, що це українська народна пісня, щось там «Заграй мені дударику на дуду», нехай своє горенько забуду. Виявляється, що це взято з вірша Тараса Шевченка. Там він розповідає у вірші «Утоптала стежечку через яр, через гору серденько на базар». Там вона, ну, продавала бублики козакам. Ось. А потім «За копійку дудника наняла, заграй мені дуднику на дуду, нехай своє лишенько забуду. От така я дівчина, така я, сватай мене серденько, вийду я». Виявляється, це не народна пісня, а таки це Тарас Шевченко писав. Клас! Знаєш, я подумала, було б круто, аби такі пісні частіше звучали в караоке. Ми відмовилися від російських пісень нарешті, так? Ну, дехто з початком повномасштабного вторгнення Росії. Давайте їх заміняти на українські пісні. Чому це, ні? Це чудова ідея. Просто, знаєш, в мене досі в голові цей конструкт Шевченка як такої ікони, розумієш? І тут Шевченко в караоке. Але це чудова ідея. Я вважаю, що чудова. Мусимо прощатися. На жаль. Ми дякуємо, що ви були разом із нами протягом цієї інформаційної години. Дізнавайтесь в нашому ефірі ще більше оперативних звісток, інсайдів і зашкварів. Усе, що підірвало мережу та залетіло в рек. Усе, що не залишить вас байдужими. Далі дивіться «Факт-чек», перевірено із Дариною Нестеровою. Не пропустіть.